Чергова смертельна аварія на вулиці Винниченка. Трагедія сталася близько 10-ї вечора у четвер 1 червня. Загиблий перебігав дорогу, коли його збили. Від зіткнення чоловік опинився на капоті машини, а від отриманої травми загинув на місці. Трагедія сталася на розі вулиць Винниченка та комунальників, коли чернівчани переходив вулицю у неналежному місці. У поліції кажуть, водій легковика був тверезий. Керуючи автомобілем BMW на іноземній реєстрації, 34-річний чернівчанин допустив наїзд на пішохода, котрий переходив проїжджу частину дороги. Від отриманих численних травм 60-річний потерпілий загинув на місці події. За останній тиждень це вже друга смертельна аварія на вулиці Винниченка. Суботи на неділю теж чоловіка збила машина. Грузин. Сам відправили в Грузію, вже його все. Тоже так переходив дорогу. Загиблого чернівчанина пан Володимир знав особисто. Розповідає, вони жили по сусідству. Хороший водитель, таксист. Нема що сказати. Людина сімейна, жінка, дочка, внуки, машина. Ну, така сім'я доволі прилічна. Він десь 60-го або 61-го року, десь так він. Здебільшого аварійні ситуації на Винниченка виникають уночі, кажуть жителі цієї вулиці і додають. Освітлюється дорога добре, справа, очевидно, у безпечності пішоходів та неуважності водіїв. То було колись тут перехід. Був перехід, та й люди перебігали, а там магазин, та й теж перебігали. І там коло того магазину вже вбили за один раз троїх. Ви вже це знаєте. Ну, та й вже зробили там пішохід, а цей віці забрали. Дві остановки, так? Люди привикші, що тут раніше пішохідний переход був, не там аж. І люди так привикли ходити, переходити, і воно так виходить. Що... Тим часом у соцмережах чернівчани пропонують встановити відеофіксатор на цій дорозі. Можливо, давно вже треба цілодобову відеофіксацію на цьому відрізку запровадити, бо баба в білому з косою регулярно забирає життя на цій вулиці. Нині триває досудове розслідування, відкрито кримінальне провадження. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.